На ринзі боксують молодші юнаки. У червоному куті – вихованець хмельницького авангарду Іван Ліпінський. Спортом він займається 7 місяців. На змаганнях у Хмельницькому хлопець стартував з перемоги. У мене суперник був слабенький такий, і йому треба було там покачатися ще чуть-чуть. І він забувся видьоргувати, він бив відкритою рукою, він ще без бандажа був. Не сумнівався в перемозі Івана Ліпінського і тренер Дмитро Смагула. Каже, хлопець здібний і добре підготувався до змагань. Ми багато йшли до цього, впевнено тренувалися і впевнено виграли сьогодні. І ми дуже задоволені цією перемогою, так як вони маліше і їм теж кожен бій це дає впевненість надалі на їхню кар'єру. У другий день чемпіонату на ринг вийдуть старші спортсмени. Позмагається за перемогу чемпіон Європи з боксу 2015 року Аркадій Карцан. Для нього це останній старт перед переходом у дорослу категорію. Зміниться взагалі правила боксу, ми знімаємо маски, виходить. Так і будемо продовжувати, треба сілити. Зміняться противники, вже якби більш досвідчені будуть ці противники. Ну і взагалі змінюється весь бокс. Хмельниччину на відкритому чемпіонаті області з боксу представляють спортсмени з Гвардійського, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Славути, Старокостянтинова, Теофіполя, Хмельницького та Шепетівки. Найкращі з них наступного року виступатимуть за команду на всеукраїнських змаганнях. Хочемо відібрати боксерів до складу збірної Хмельницької області, продивитися перспективних бійців для підготовки для участі в змаганнях у 2018 році. Чемпіонат області з боксу організували з метою перевірити рівень підготовки спортсменів і роботу тренерів. Сьогоднішні змагання підведуть ітоги роботи наших тренерів, нашої федерації. І ми будемо бачити, як працюють на містах по результатам змагань. За новим досвідом приїхав на чемпіонат до Хмельницького Віктор Конопльов з Республіки Молдова. На легкий бій він не розраховує. Я считаю, что в Украине конкуренция по боксу намного выше, поэтому и квалификация будет повыше. Так что считаю, что намного интереснее будет с украинскими боксерами принимать участие. Завершиться відкритий чемпіонат Хмельницької області з боксу 28 грудня. Переможців визначатимуть у 6 категоріях. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.